Фракции «Батьковщина» и «Самопомощь» отказались работать с действующим правительством Арсения Яценюка. Об этом после Совета коалиции при участии премьера заявил заместитель председателя «Батьковщины» Сергей Соболев. Совет коалиции состоялся сразу после часа правительства в парламенте. Вельмишановна фракція «Народний фронт», шановна фракція блоку Петра Порошенка, всі учасники коаліції, народні депутати України. І народні депутати України, і фракції, і не учасники коаліції, вельмишановний пане Олег Валерійович Ляшко. В правительственной ложе представители всех министерств. Пустое только кресло министра экономики. Перед депутатами с трибуны отчитываются министр АПК Алексей Павленко и министр инфраструктуры Андрей Пивоварский. В зале отсутствуют депутаты от «Батьковщины». Не хотят слушать чиновников и в самопомощи. Уряд у відставку. Обвиняют депутаты премьер-министра Яценюка и в частых визитах на Банковую. Мы очень рады, что наконец-то вы нашли время и для парламента. Дело в том, что когда вы шли на выборы, вы говорили о том, что вы избираетесь как премьер-министр, что у нас парламентско-президентская республика. К сожалению, вы сейчас ходите чаще на Банковую, чем сюда. А Павлок интересует, почему нет министра Абрамавичуса. Чи вы знаете, на что он захворел? Чи він повинен відпрацювати два тижні, а він просто втік на лікарняний, на лівий лікарняний, за яке будуть виплачувати гроші? Що я пресічу будь-які спроби зараз спробувати тиснути на Абрамавичуса або вчиняти проти нього незаконні дії. Цей міністр під захистом моєї фракції і уряду. Далее депутаты взялись за министра здравоохранения Александра Квиташвили. Свои претензии озвучил депутат от АПБлока Игорь Шурма из комитета по здравоохранению. Вы хотите подивиться на реформу в системе охраны здоровья? Не зі слів министра. Я навіть до нього не питаю, бо він не відповідає на запитання. Я вам пропоную зробити одну річ. Зніміть окуляри, приклейте вуса, вдягніть перуку і зайдіть в поліклініку. В лікарню. Подивіться, що там робиться. А тепер у мене прохання до вас. Прохання до вас. Не до Квиташвили, а до вас. Будь ласка, поборіться за те, щоб він проводив колегії Міністерства охорони здоров'я, щоб знати, що робиться в регіонах. Я перестав ходити на комітети в октябре, коли мене ігнорували і надо мною сміялись. Потім ви почали сміятися над моїми замами. І ви поки ще не звинились за прошедший комітет. Упрекнул министра Квиташвили и спикер Верховной Рады Владимир Гройсман. Встал на защиту депутатов. Я думаю, що парламент український, і це треба зважити міністрам. Кожен раз в самі важкі хвилини підставляв плече кожному міністерству для прийняття ефективних рішень. І хочу сказати за те, що робити сьогодні винних у всьому і дурними депутатами, депутатів, я не дам. Це стосується всіх народних депутатів України справа до ліва. Сразу после часа правительства Арсений Яценюк отправился на встречу с руководителями фракций коалиции и спикером Верховной Рады. Наталья Калинка, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.